Хто мій брат? Питання складне, варіанти різні були. Я б такий, що хотів мати всіх із собою, грати з ними в єдиний ритм, та так не буває. Брат може бути рідним чи просто другом близьким. Може бути схожим на тебе, чи геть не таким. Брат може бути фіктивним, називати братом себе, а на ділі хотіти прибрати до рук все, що кращого в тебе є. Може не дзвонить тобі пару років, та потім витягти з пекла. Називати братом когось не треба спішити, то небезпечний вектор. Брат стається таким простим словом, і нібито ясно, що воно значить. То насправді це найскладніша задача. Хто такий брат насправді? Пробуємо розібратись. Хто такий брат насправді? Пробуємо розібратися. В тебе є брати? Рідних немає, є тільки двоюрідні. Ви спілкуєтесь? Так. Які у вас... І трьохюрідні, перепрошую, бо зараз трьохюрідні образяться, що я їх не згадав. Які у вас відносини між вами? Добрі. Ну, ми не спілкуємося так прям часто-часто, але я їх всіх дуже люблю і можемо іноді зізвонитися і говорити там годинами. Хоча іноді не зізвонімося там рік, умовно. Чи задавав ти собі колись питання, що чи хотів би ти, щоб в тебе був рідний брат, там, старший або молодший, навпаки? Задавав собі таке питання, але кожен день майже, мабуть, відповідь різна. Іноді молодший, іноді старший, іноді не хочу. Яка сьогодні? Сьогодні, мабуть, не хочу. Чого? Не знаю, бо я егоїст. Егоїст в якому сенсі? Ну, тобто ти не любив би ділитись чимось, так? Так, мабуть, так. Я сам виріс, і тому мені незвично. Мабуть, якщо би був, то я би вже по-іншому. Але, не знаю, мені здається, що той, яким я є зараз, це от зумовлено частково і тим, що я ріс сам якось в сім'ї. Мені чомусь так здається. Ти використовуєш у побуті слово «брат» там до друзів, «бро», «братішка», «братан», ось ця вся історія? Я не використовую, але я знаю людей, які використовують це там по відношенню до мене, наприклад. Ти нормально це сприймаєш? Та окей, це як якась там пислива форма друга, я не знаю, розважальна. Ось, я про це і кажу. Ну, типу, це як бро, брат, братішка, ну це такого не говорять, але воно як ніби це наступний левел друга, це твій найкращий друг, це той, хто тебе не кине, це той, хто за тебе горою. Але мені здається, в чому різниця між найкращим другом і братом? В тому, що з братом ти вже як не крути, пов'язаний на все життя спільними батьками. І вас це буде об'єднувати, вас буде об'єднувати спільна історія зростання. Тобто, от чому ти можеш не спілкуватися і саме з братом, бо от у вас є щось спільне, що вас не може роз'єднати. Ніяк ви вже це не порвете. Навіть якщо ви будете злісними ворогами, все одно це буде вас об'єднувати, і як не крути. У мене є знайомий, я впевнений, таких людей дуже багато. У нього є пару друзів, яких він називав «братан». І я спілкувався з ним там 4 або 5 років, і був в цій компанії, і він не називав мене братан, і мені це, а ми дружили, і мені це дуже прикро було, що я як не свій там. І після там однієї ситуації він почав мене так називати, і потім ще через рік я щось згадав і його питаю, чому ти так довго тримався, і тому що ти довів, що я можу тобі довіряти, і ось це ось про що ми кажемо, і я тебе в цей, цей пантеон. В цю касту. В касту братів. Я коли думав про цю тему перед зустрічю з тобою, я згадував серіал «Бригади», і там дуже багато разів використовується це слово. І ці люди називають один одного братами. Але нічого, якщо зануритись в цю штуку, нічого братнього там між ними немає, не було, і все погано закінчується. Як ти вважаєш? Як тобі взагалі цей художній витвір? Є проблема, я не бачив «Бригаду». Я бачив тільки в дитинстві, умовно, якусь одну серію, бо мені не дозволяло дивитися серіал «Бригада». Батьки? Так. І я бачив тільки одну частину одної серії, коли батьків не було вдома, і то, коли вони прийшли, я сказав, що я дивився, і там не було нічого страшного, окрім як весілля і гранати. Типу, і вони такі, добре, але більше не дивись. Тому все, що я знаю, це там я бачив людей, які в захваті від цього серіалу. У мене був
сусід по кімнаті, який в 2019 чи 2018, здається, лежав і передивлявся його. Він каже, я передивився тільки що «Бригаду», блін, такий трушний серіал. От. І в мене ніколи не було потреби передивлятися. Я, в принципі, уявляю, які там стосунки були в цих людей. Але якщо ми говоримо про випуск, то я не бачу резону, не бачу. Я завжди намагаюся вивести в якийсь висновок, і я розумію, коли ми там беремо, досліджуємо якийсь феномен російського серіаліті на українському телебаченні, як він впливав на нас, але окремий витвір, з одного боку, так, цікаво, але з іншого боку, ми знову будемо повертатися в російський і розбирати його. Давайте будемо розбирати вже щось своє. І тому мені би хотілося досліджувати якісь свої речі. З яких причин не дозволяли тобі батьки дивитися цей серіал? Насильство, мабуть. Я був, давайте будемо по роках, мені було, коли цей серіал виходив, які роки? 2003, 2002? Десь щось так. Мені було 3-4 роки. Тобто, відповідно, я не думаю, що дитині в 3-4 роки... Але потім не виникало в тебе бажання його передивитися? Бо його потім не йшло. І, в принципі, я добрий, такий більше був чемний, добрий хлопець, якому цікаво було Тореадори з Васюківки, а не Пчела чи щось там. Я знав, що це вони, але у мене ніколи не було потягу передивитися. Бо це бандити, це зброя, це вбивство. Мене ніколи до подібного жанру не тягнуло. І не тягне й досі. Тому... Ти дивився «Бумер»? Я крізь цю, як скажемо, зріз культурного середовища я пройшов повз, обійшов його. Я вже почав русські серіали дивитися з «Папіних дочок» і «Солдатів». Ти розумієш, що одне чи два покоління виросло на серіалах про ментів, бандитів і романтизації всієї цієї бандитський Петербург, оця вся шляпа туди. Я це усвідомлював в тому, що я проживав в тому суспільстві, яке вже рефлексувало на ці речі і намагалося бути схожим на своїх героїв. Але я не бачив цих самих героїв, і я не міг оцінити сам пік цього серіалу і цього жанру, скажімо так. Я вже жив в суспільстві, яке стало наслідком цього культурного процесу. Ось, тому я вже бачив, як там хтось хоче бути подібним на цих героїв, хтось робить якісь рефлексії, омажі, не знаю, там відсилки до цих серіалів. Але, грубо кажучи, мені недавно хтось сказав, це як в «Бригаді», де всіх в кінці вбили. І я такий, серйозно, всіх в кінці вбили? Ого, вперше дізнався. Як ти ставився до цього? Саме до наслідування, до того, що хтось хоче бути як там Саша Білий, умовний. Мені здається, якщо ми згадаємо ті роки, то мені було відверто байдуже, бо я не міг аналізувати в 8 років усього. І я до цього ставився як до належного. Тобто для мене цитати з совєтських фільмів, цитати з цих всіх речей були буденним наративом. Тобто я вважав, що так і має бути, по-іншому не може бути. І плюс діти, якщо вже зараз аналізуючи, то діти і взагалі підлітки і так далі, молоде покоління, вони завжди хочуть на комусь наслідувати, хочуть обрати собі кумира, за яким вони будуть іти. Це має бути хтось крутий, хто вміє показати себе. І кумирами молоді тих часів були ці персонажі. І це, я думаю, нормально. Не було просто протиставлення якогось, не знаю, там, українського чи американські серіали не так були популярні. А ось цей серіал, він, по-перше, відображав те, що відбувалося в 90-х, частково правдиво. Ось. І він був якомога більш подібний до того, що відбувалося в наших країнах. І ти бачив ментальну близькість з цим героєм, бо ти міг уявити його на вулицях свого міста. І це найбільше зближало тебе з цим героєм. І ти хотів бути таким самим крутим, бо діти завжди хочуть бути крутими, і щоб їх всі поважали. А звісно, що героїв цих серіалів всі поважали. Тому, мабуть, в цьому цей феномен. І, на жаль, ми нічого не могли і не можемо з цим зробити. Зараз уже можемо дати нові феномени. Я думаю, в нас зараз подібні люди є в реальності. І це, як не крути там, умовно, я про медійних особ, це Залужний, умовно. Я думаю, багато хто з дітей вже такі, я хочу бути як він, хоча він не дає інтерв'ю багато, але це умовний Стерненко, це умовний Маркус. От ти дивишся на цих людей, ти такий, їх поважають, я хочу бути як вони. Або там хтось із ЗСУ.
умовний теж. Мені здається, що було так. У 90-ті весь пострадянський простір дивився більше американські фільми. Там були Шварценеггер, Сталлоне, ось ця вся історія. Там якийсь Чак Норріс, мабуть. Потім Росія замістила це своїми героями. Ментами, там, Сашами Білими і так далі. І це щось дало. Вони щось закладали туди, і кристалізувався ось цей російський герой, який виріс сьогодні, який і в регіонах, і в Кремлі управляє сьогодні їх країною. Путін – це ж Саша Білий, по суті. Ну Для них, так, мені ну здається. або це мент якийсь благородний, Він такий, як можливо він себе Я відчуває. батя. Справедливий, Да. да. Строгий, но справедливий. Так. Десь так воно. Я тільки що дійшов до цього. Чи вдасться своїх героїв закласти в кіно і в культуру нам таким самим чином, але щоб це було не всрато? І щоб з цього виросли нормальні люди? Я сказати точно не можу, бо це все Мене залежить... цікавить тільки твій власний прогноз. Так. Ну, мій власний прогноз завжди оптимістичний. Я супер-оптиміст. Я завжди кажу, що все буде неймовірно. І а як інакше? Ну, типу, як тільки ми будемо казати, що буде гірше, люди будуть тільки боятися рухатись і, не знаю, забирати гроші, виїжджати з країни. Треба казати, що буде краще і прагнути до цього. Тому я завжди, якщо мене щось питають, я такий, буде супер. Український ютуб за 10 років, порвем всіх. Кіно неймовірне. Все буде неймовірно. І до цього треба йти. Але якщо ми відверто будемо говорити, то це залежить від дуже багатьох факторів. І ключовим фактором в цьому всьому є фінансування. Фінансування, воно геймченджер. Воно ти можеш без грошей створити багато речей, але ти не можеш це робити системно, ти не можеш системно себе розвивати, удосконалювати. У нас в країні є купа людей, які працюють створюють візуальні ефекти для Гаррі Поттера, але в Україні немає грошей, щоб їх найняти. І щоб вони створили візуальні ефекти для нашого фільму. І це в цьому є парадокс певний, тому гроші, вони тут дуже важливі. Скільки в нас буде на це грошей, стільки і вийде створити. Я думаю, у нас є весь потенціал для того, щоб це робити. У нас є талановиті люди, у нас є талановиті актори, нам треба просто досвід. І нам треба побільше попиту на це все, бо люди привчені дивитися російське, люди привчені, що так має бути, і нам треба показати, що так не має бути, і нам треба давати кінотеатри, майданчики, де показувати це все. Умовно, кінотеатри, мені здається, це номер 1 має бути завдання, бо багато фільмів не окупаються, я думаю, в першу чергу через кінотеатри, бо, умовно, якби в селі були кіношки, то люди би ходили, і ходили би на українське кіно теж, бо показують. Або, умовно, давайте, не знаю, там, наприклад, в СМТ і селах тільки українське кіно, а в цьому всі. Хоч подивитися «Месники», їдеш в Тернопіль, наприклад. А це так вже зайшов. А якщо ми говоримо про серіали і інші речі, то теж питання того, що буде з телебаченням нашим, бо телебачення зараз взагалі щось собі... Невідомо взагалі, що з ним буде. Я такого не бачив, немає навіть прикладу, де піддивитись, що може бути в таких випадках. Щось вигадали собі таку конкретну цікаву схему і побачимо, як воно буде, але... Ютуб є ще, і дуже багато хто заробляє гроші, просто викладаючи в Ютуб там оці русські серіали в стилі «Мент полюбив заключенную», і просто, я думаю, це з часом зміниться, бо люди будуть потрошку відходити від Росії, якої, я сподіваюся, взагалі не буде, або яка буде, але між нами будуть пару якихось народних республік. І люди більше будуть розуміти те, що українське цікаве, плюс люди будуть вестернізуватися, скажімо так, вчити мову англійську, дивитися англомовні речі, бо будуть розуміти, що без цього ніяк, бо російського продукту не буде. Нам треба добитися до того рівня, щоб російський продукт більше гнив і зникав. Це забезпечить нам ЗСУ. А всім українським творцям треба побільше створювати просто і продавати, вміти себе продати.
Я впевнений, що нам це може вийти. Тим більше зараз попит на історії українців-героїв величезний. Тому будь-яка історія про будь-якого реального солдата, який зробив подвиг, може стати канонічною. Однією з місій проєкту Reload Today є знайомство глядачів з людьми, які працюють на перезавантаження України просто зараз. Мова йде перш за все про громадські та культурні сектори, які вже не перший день, попри будь-які складнощі, роблять свою справу не заради визнання або грошей, а просто тому, що не можуть інакше. Наприкінці минулого року наша знімальна група взяла понад 50 інтерв'ю у сучасних змінотворців. І особисто я здивувався тому, скільки сучасних та активних людей живуть поруч зі мною просто зараз. Будь ласка, придивіться до них. Ці люди перезавантажують Україну тут і зараз. Більше про наших змінотворців читай на сторінках субкультурного фотобуку Reload Today. Посилання в описі до відео. Действительно, мы получили вот ту самую прививку от русского мира. Если мы посмотрим на все результаты социологических исследований, то до 2014 года подавляющее большинство жителей Украины позитивно относятся к России, отрицательно относятся, например, к идее вступления в НАТО, позитивно относятся к идее вступления в Евросоюз, но также есть очень много сторонников вступления в таможенный союз. То есть Украина во многом еще такая постсоветская страна, которая не понимает, куда ей идти. 2014 год, он проложил пропасть между Украиной и Россией. То есть очень многие люди, которые себя идентифицировали как один народ, и русский, и украинец и так далее, они вынуждены были выбирать, их обстоятельства поставили. Кто-то сказал, что он русский, кто-то сказал, что он украинец. Но вот эти события, они стали такой вехой в процессе формирования украинской нации. И чем больше времени проходит, тем больше идет трансформация Украины, украинского общества именно в этом направлении. Для меня главный критерий перезагрузки – это когда все поймут, что мейкерство – это не прихоть хипстеров-маргиналов, а это невыявленная часть массовой культуры. Ну, я часто говорю, что гараж-хаб со стороны, вот если оглядываться и смотреть на всю историю с этими гаражами, с зимой, с колкой дров, с переездом сюда, с ремонтом, с обслуживанием всех этих станков, то ко мне часто приходит ассоциация, что гараж-хаб – это продукт такой коллективной истерики и везения. Но на самом деле, когда мы говорим про коллективную истерику и везение, мы как бы перекладываем ответственность за успешность проекта, за его устойчивость на судьбу или на какое-то стечение обстоятельств. Я понимаю, что в первую очередь было стечение людей. И если говорить о том, ну вот, чем я горжусь тем, что мы смогли собрать, стать точкой притяжения, стать в чем-то ролевой моделью, магнитом для этих невероятных, безумных людей, которые приходят сюда и могут в этом подвале быть по-настоящему свободными. Культура, она должна быть, даже когда проходит война, потому что парни, которые там сейчас на войне, они борются за то, чтобы здесь мы могли бы жить спокойно и безопасно. А то, что мы делаем, это как раз на будущее, чтобы подобные вещи не повторялись. Да? Мы работаем над тем, чтобы люди смотрели немного шире на те жизненные обстоятельства, которые происходят у нас сейчас здесь, с ними, с каждым лично, над тем, что, там, может, даже геополитически они начинают как-то анализировать какие-то события. И как раз-таки через культуру это очень удобно подавать. Это как культура, можно сказать, как инструмент в подобной работе просветительской. Чи можна нанизувати термін братерство на великі країни? Що Ні, це за це херня? заборонено. І я вважаю, це велика помилка наша, що ми зараз називаємо братами поляків, наприклад. Я не хочу, в мене не виникає потреби назвати братами англійців або американців, які нам допомагають, або тих самих поляків. Ми ось Це тут товариші, союзники. друзі навіть. Дружній народ, якось воно звучить. Дружній народ, тобто це є якась логічна сепарація. Тобто, друзі, ось мій друг, але ти йому не винен нічого, вам не треба разом там йти на когось нападати і так далі. Не треба об'єднуватись ніколи. Проти когось або за. Ні, мається на увазі разом в одне. Брати ж це щось одне, в них спільні батьки, то чому не об'єднатися, не жити разом там, наприклад?
Знову. Ти вважаєш, що помилка це, так? Я вважаю, що помилка через те, що, ну, типу, так, поляки допомагають зараз, і взагалі те, що Польща зараз за нас, це великий історичний сув. Бо 100 років тому ситуація була ідентична. І поляки тоді напали теж на нас. І це нас погубило. Умовно, якби поляки тоді стали разом з нами проти Росії, історія могла б перевернутися кардинально по-іншому. Бо тоді вони нас зрадили, потім ми зрадили їх, потім ми всіх одне одного знов позраджували. Ось. І так само, я думаю, в 1654-му, коли Хмельницький підписав Переяславську раду, то він такий з росіянами: брати, ми тепер разом проти поляків. Ну, типу, умовно, хто, ну, я не хочу піднімати там сепаратизм чи ще щось казати, але хто зна, може за 100 років поляки такі: все, братній народ, тепер ми разом з вами. Ну, типу, зміниться повністю їхній дискурс, зміниться президенти, влада, і вони такі: а ви ж брати, давайте тепер з нами жити разом. І нападуть там, умовно. Тому не можна допускати цих помилок. Вони наші союзники в цій війні проти Російської Федерації, але кожен сам. Нам треба бути самостійними і, ну, типу, шукати союзників в боротьбі за незалежність України, яка, ну, типу, зараз іде проти Росії. Ось, але у нас було багато ворогів за весь цей час. Тому ось цей братерськість, вона дуже легко може змінитися. І це знову приведе нас до великої травми. І, типу, як зараз, багато хто вважав росіян братами, а вони не брати далеко. Це тупо вигаданий міф, який тупо нав'язався нам за останні роки. І ти такий виріс з цим міфом, а що з ним робити, не ясно. Ну, я, наприклад, ніколи не вважав їх братським народом. Я міг дивитися їхні шоу і так далі, але коли я в ВКонтакті бачив оце, типа, білоруси, росіяни, українці, я такий: що це за лайно? Ні, це вже тоді віддавало такою крінжатіною, але я не заперечував це. Ну, воно було, ну, ось брати слов'яни, там воно десь було. В мене це, ну, воно не різало мені в слух. Щодо братніх народів взагалі, я хочу, щоб Україна, в мене мрія, ну, вона може бути сформульована, як твої слова на початку. Я не хочу, щоб в Україні були брати, бо Україна егоїст. От я хочу, щоб Україна була егоїст. І це може її зробити набагато сильнішою. Це може стати національною ідеєю, мені здається. Взагалі, ну, хочеться незалежну країну, яка партнериться з усіма, навіть з тією країною, яка виникне на зруйнованій І в тебе немає ні території перед ким Росії. відповідальності. Так, ну, братерство – це дивно. Я хочу, щоб ти коротко прокоментував те, що ти шляхом своїх оглядів і ресерчем бачив, як це нав'язувалось з точки зору кінематографу. Що ти відчув, коли ти зрозумів, наскільки цього багато всього було? Ну, взагалі, дуже дивно, що ми досі не згадали фільм «Брат». Бо мені здається, я спершу подумав, що ми тільки про нього і будемо говорити. Я хотів наостанок залишити його, ну ось ми, власне, і підійшли до нього. Так. Окей. Ну, і це я так просто згадав, але, ну, бо я з нього починав свій огляд, зрештою, і я теж ніколи його не бачив. Всі казали: геніальне кіно, типа, Балабанов геній. І ти такий: ну ладно, глянемо в рамках огляду, ну, цього відео, гляну, що ж це за брат такий. І, ну, Росія, я от багато задаю собі питань, чи це була спланована політика, чи це настільки давно вже була спланована політика, що режисери просто піддавались на це? Я не знаю, я теж не... Мені здавалось до лютого цього року, що Росія дуже могутня військова держава. Я ідеалізував через інфопростір, вибачте всі мені, їх потужність цю. Ну, я не знав, як я можу розуміти. Тобто, коли казали про напад Росії, то ти думав, що все, ми програємо? Я був до цього готовий, але така доля. Ми лишались у Харкові і робили все, щоб цього не сталося, як і всі люди в нашій країні. Ну, нормальні. Страху як такого не було. Ну, що, типу, страшно. Але я був впевнений, що, ну, буде погано все. Я зрозумів там через день, два, три, коли побачив людей і так само харків'ян, про яких казали, що вони всі проросійські, як вони себе поводять. Просто поруч з собою, не по телевізору, там не у пабліках. Я побачив людей, яких я бачив, знав і думав, що вони слабкі, там хтось проросійський і так далі. Я побачив, що відбувається в Харкові, зрозумів, що те ж саме відбувається у всій країні. Я все зрозумів одразу тоді.
Ну, коли побачив, як люди можуть робити і по своїх друзях, і по собі навіть відчув, що ми можемо. І це було, ну, бо я один з тих, хто прокинувся таким чином. Те, що взагалі хочу сказати, що Харків для мене став відкриттям. Я там їздив декілька разів до вторгнення. Там і завжди мені там здавалося, що є класні люди проукраїнські, і були дійсно, я бачив людей, які були не дуже толерантні до українськості, скажімо так. І я дуже переживав, що Харків може стати містом, яке нас підведе сильно. Але для мене було дуже приємним відкриттям, те, що Харків так гарно себе показав. Дуже багато моїх друзів харків'ян зараз, дуже з ними теплі стосунки. І я бачу, що люди йдуть в правильному напрямку. І мені дуже приємно це усвідомлювати. Слухай, Харків максимально проукраїнське місто, просто колаборанти, вони помітніші. Ну, коли хтось говорить щось гучне про там дружні стосунки з Росією і так далі, їх помічають. Але сильні, активні люди, їх там набагато більше, колаборанти є в кожному. Та й навіть якщо взяти історію Харкова, я захоплююсь. Насправді це суперукраїнське місто, будинок слова. Просто про що ми говорили, чому ми зараз в такій ситуації, бо тупо розстріляли нашу інтелігенцію, і весь цей час все, що було українське, вони знищували, банально, фізично знищували. І що вони роблять зараз? Спалити книжку, знайти людину, яка за Україну, просто вбити, закопати, підпалити будинок, будь-що знищити українське, щоб люди про це не пам'ятали. І ми вже, як результат сторічного знищення всього українського, ми думаємо, що це що це щось таке собі українське, а от російське. От тому ми були на цьому гачку. Тому ми так ковтали радісно це. Бо ми вважали, що українського не існує, в принципі, а своє – це російське. Ну, банально, про ці фільми згадаємо, як нас мене в дитинстві водили на Тараса Бульбу, я думав, що це наш фільм. Там ступки знімалися. А як філігранно вони взяли і українських акторських героїв ступки? Ну це ж ступки, це Україна, актори. Ну, естеблішмент, так. Це генії українського кіно. І вони грають в російському фільмі і кажуть «Русская земля». Я допускаю, що козаки могли казати про руську землю. І це частково може бути правдою, але як вміло росіяни вкрали цей термін собі, забрали, сказали, це тільки наше. Ну і підкріпили це тим, як ти казав в оглядах, що українці бухають, ось ця вся історія. І завжди Україна завжди була ось цим молодшим братом, вони хотіли його зробити молодший, тупий брат-алкаш. Селюк, Сало. І ще якщо брати не сучасне кіно, вперше я здивувався ще малим, коли я подивився я не дивився повністю цю історію, я подивився 1 чи 2 серії цієї з Висоцьким «Место встречи изменить нельзя», коли там був водій в них, здається, або хтось. Така, тупий українець, який розмовляє на суржику, і він, щось бухнути, щось з'їсти і так далі. І мені тоді ще дивно здалось, але пропустив повз це. Це просто не так. І зараз я дивився ці всі фільми, і мене паралізувало іноді від того, наскільки це огидно. Там ця фраза Пореченкова в «Білій гвардії» про те, що, він зарізав курку, яка кричала «Петлюра», і його питають, так можна пол України вирізати. І він такий, надо буде, виріжемо. І мені дуже цікаво, я ніяк це не відслідкую, чи ці режисерські доробки, чи ці фільми – це спрямована вказівка когось зверху, що ми маємо у своєму, кінематографі демонструвати от таких українців, чи це просто наслідок того, що в суспільстві всюди, наприклад, на телеку, десь ця вказівка мала бути. Десь вона мала бути. І от уже далі, чи режисери і кіно – це похідне, чи всі ці режисери і кіно – це вже наслідок. Бо, умовно, в Балабанова я бачу, що це він віддзеркалює суспільство. Він не намагається показати і з пропагандою зробити свій фільм. Він намагається просто показати, як суспільство живе зараз. Слухай, але він зробив героя з цього чувака, з Данила. І я не дуже вірю в те, що я віддзеркалював суспільство, і я хотів показати, що Бодрова герой-мудак.
Він зробив з нього героя. Він талановитий режисер, він не дурний. Він знав, що це буде. І він знав, чому закладав ці фрази про Севастополь, там, «ответить», і цього А це вже другий фільм. Цього дурного брата, звідки, з Києва, здається. Так, але це вже другий фільм. Мені здається, що в другому фільмі була вказівка. В першому він робив, як відчував. І герой був маргіналом, бо такого героя хоче суспільство. Так, я ж про це і кажу, що перший фільм він робив про чувака з поствійськовим цим воєнним синдромом. І він його зробив. А потім з'явився бюджет з ремарочкою. Я думаю, що там уже була чітка вказівка, бо стільки натяків, стільки прямих, непрямих. І там і українець поліцейський американський. Думаю, блін. Коротше, і мені здається, після того вже пішла епоха. Навіть я думаю, що частина кінематографістів робила це під замовлення, частина бо так бачила. Інтуїтивно вже, тому що у повітрі це... Як Іван Ургант в шоу жартував про те, що порізали як русський комісар України. порубіл. Типа в селі. Когось порубіл. Це жителі українського села. Вот. І це він же ж йому ніхто не сказав, скажи жарт про українців. Він просто інтуїтивно, так як воно є, так як в суспільстві. Він вже існує. І українці, які сприймали російське за своє, дивилися ці всі серіали, фільми і так далі. І вони сприймали, наче, це ж наше, де нас самих принижують. Тому краще бути таким, як сильна каста. І краще говорити російською, краще приєднатися до Росії, поїхати в Москву, бо там все, там був центр. За 100 років вони змінили, щоб змінити думки суспільства про себе, треба 3 покоління. І у них було цих 3 покоління, насправді. З 20-х років 20-го століття у них 3 покоління пройшло, і реально залишалося дуже малесенький відсоток людей, які були не зросійщені. І чому саме Захід України так історично не склалось, а склали, що Захід до 41-го, до 39-го був не під Росією. І тому там вийшло лише 2 покоління. Розумієте, в чому проблема? А в Сходу і Центру вийшло 3. І ось це породило ось цей розкол. Бо насправді і в Харкові, і в Донецьку, тоді колишня Юзівка, було про українське середовище. Гляньте навіть фільм «Симфонія Донбасу». Там ви побачите українські вивіски, українські демонстрації, і ти сидиш, дивишся, думаєш, що відбувається. І це така політика, яка провадилась з тих часів дотепер, і вдало провадилась. І зараз нам треба дуже багато часу, зусиль, коштів для того, щоб це перебити. І це неможливо зробити одним відеоблогером, який пояснив, що з цим не так. І тому те, що зараз в чартах російське, я це ненавиджу, але я розумію, чому так відбувається. Люди не можуть так швидко попрощатися з цим. Вони вже звикли до цього. Їхні діди вже почали трансформацію з їхнього прадіда. То як вони зараз так різко відірвуть від себе це? Тому це складний процес. Як почати цінувати, не відректись там від чого, як почати цінувати своє? Що першочергово треба робити? Треба занурюватись в український контекст. І це вам може дати... Почати можна з простого. Ютуб-блогери або тіктокери, інстаграмери. Просто підпишіться на них. Банально на тих, хто вам подобається. Їх небагато. Далі, якщо, можливо, комусь буде ближче почати з книг. Направду, всі зараз дивуються і відкривають для себе геніальність Хвильового, Багряного, видаються перевидання чудесні. Я відкрив там для людей «Тіні забутих предків», і люди розуміють, що це цікаво, що ця культура просто приховувалася. Треба було шторку отак відсунути, і ви побачите, як все в крові, отам так ці всі бабіни з фільмами, це все окроплено кров'ю тих, хто це все робив. Але це все наше, і воно було отут, за шторкою, правда. Але цю шторку ми нарешті забрали. Тому вам банально треба зануритись в український контекст, і тоді буде легше. Бо ж навіть сфера гумору, згадаємо, у нас жартували зі всього російського. І зараз навіть багато хто жартує і будує свій контент довкола російського. І це перехідний етап, але дуже швидко треба збиватися з цього. Чому я зробив лише 3, 4... Дуже, я намагаюся зараз відійти від цього
і намагаюся не говорити про це в кожному своєму відео. І намагаюся робити різні відео, де спершу деконструюю російське щось, а потім пропоную щось на замін українське, бо не можна відректись від чогось і не отримати нічого взамін. І тому нашим блогерам, нашим публічним людям треба занурювати людей в український контекст. Якщо ви кажете, що ось тут Міягі, всі говорять про Міягі, але ніхто не поговорить про Гоню. Я не розумію, чому ніхто не говорить про новий альбом Гоні, який не вийшов в тренди. Чому ви всі не кричите, а чого Гоня не в трендах? Умовно кажучи, говоріть про нього, зробіть хтось розбір, зробіть хтось хейт в сторону Гоні, не знаю, і ми піднімемо Довгого Пса і так далі. Цих всіх реперів з... І тоді люди будуть розуміти контекст. І тоді ви можете пожартувати уже, наприклад, ти настільки непопулярний, як Гоня. Наприклад. Я люблю його, насправді, але... І тоді люди, які дивляться це, такі, ха-ха, я знаю це, я в українському контексті. І тому нам треба туди пірнати і пірнати з головою. Цей контекст став для нас зрозумілим. Тому ми якимось чином зараз ментально дуже сильно скріпилися з своїм минулим. І це добре. І дуже добре, якщо ми нарешті переможемо. Бо поки що, на жаль, нам завжди щось заважало. У нас не було підтримки, у нас не було союзників, ми завжди падали, спотикалися. І зараз у нас є той момент історичний, який може надламати хід історії, ми можемо зламати його і перевернути на свій бік. І якщо ми відштовхнемося від цього, зараз люди будуть читати класиків тих, надихатися ними, і зараз сформується той культурний пласт, культурний прошарок, культурна еліта, яка в 60-х роках 21-го століття, 80-х роках, в 22-му столітті покоління українців будуть повертатися до цього, і це вже не буде боротьба за Україну, це вже буде покоління переможців, які можуть дати суспільству щось нове, нову Україну, яка буде вже переможцем, яка буде йти і розвиватися в майбутнє з гордо піднятою головою, а не з кайданами в руках. І я сподіваюся, так воно і буде. І майбутні ютубери будуть дивитися мої відео і такі, ось це база, це ґрунт, фундамент, основа. Віталій, дякую тобі за інтерв'ю. Наприкінці кожного випуску ми якраз занурюємося в сучасну українську музику і демонструємо лайв когось з нових або не дуже українських, але цікавих артистів. Сьогодні це буде дует С-23 та Апекс. Дякую. Дякую. Я звик до слів і сліз, де сліпотак. Блукає ніч, моя тобі душа. Дивно мовчить, бо бачить в очах страх. Куди несе нас світом течія. Я довго думав і стояв. Бо кожен крок то зовсім інший шлях. Бо кожен крок то є твоє життя. Я думав про це, знаєш як. Ще ніби тільки вчора ми були дитинами. Час біжить так швидко, лови його часто. Місто краде нас у нас самих. І ми з тим містом виснемо цілу ніч. Я знаю, скільки би не було, якось завжди мало. Мені хвилину добі, щоб у тобі все складалось. Не знаю звідки або де знайти і випити флягу повною часу до дна. І зупинитись там, де небо любов. Цілую уяву, де я ніби знов малюю піснями. І може дивно та будь поряд того, що гріє. Може в цьому все суть. Моє море надії мається хвилями дивними. Куди йти, диви невидимо краю там. Години йшли, дико накручені гайки усіх болтів. Я сам творець, але цей клятий мікрочіп. Дзвонив в службу підтримки, спілкувався там з таким же роботом. Оновлював сторінку звітності, заледве зівоту поборов. Визначав першочергову задачу, там їх стільки, аж голова йшла обертов. На рецепторах змінювали один одного. Механічні істоти закритого округу з примусовими імпульсами в квадратних головах по сценаріям їм рандомом пропонованими. І вшитими спробами не в ногу йти в потоці дрібних однакових частин. З вічними спробами свою особу внести до списку виключень подібно більшості. А ти закрий мене у рамках десь поміж характеристики визначень, попусту потрачених днів і ночей, де тупо зайнятий неясно чим. Куди би не побігти, фіг втечеш. Від себе із колії навряд злетиш. Тільки розрядом наказ віддає мій чужорідний мікрочіп. Мікрочіп, є мікрочіп. Дзвонив в службу підтримки, спілкувався там з таким же роботом. Мікрочіп, є. Оновлював сторінку звітності, заледве зівоту поборов. Визначав першочергову задачу, там їх
Мікрочіп, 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 мікрочіп.